Моя думка, якщо в країні йде війна, то ніяких, скажімо, праздників і тому подібне, парадів, воно не повинно бути. Тобто ми можемо тихенько вшанувати те, що було поісторичне, але не так масово, як люди гинуть, а в нас тут розкіша і столи ломляться. Добре, що пам'ятають, скажімо, і то добре. Ну таке життя, життя, що люди забувають. Але це історія, і воно буде з часом, історія це буде відмічена та подія, вона не забудеться ніколи. Ну, напевно, якийсь швидше трагічний випадок, тобто, ну, не знаю, наприклад, для пам'яті героїв Крут, це швидше, напевно, покласти якісь квіти чи просто вшанувати їхню пам'ять. Мало згадується за тих людей, які загинули. Ну, в їм, в принципі, слава. Вони заслужили того. Я думаю, що це треба трошки частіше робити і згадувати тих людей. Не треба мовчати, не треба собі тримати. Треба згадувати тих людей. Я думаю, що можна, щоб сказати, що достатньо, то це є недостатньо. Коли обіцяно було, в гарячий час було більше обіцянок, а реальності на даний час є все менше і менше.